Привіт! З вами Віктор Павлік. Хочу привітати всіх радіослухачів Світлого Радіо Еммануїл. Хочу сказати, що я дуже-дуже люблю тут бувати і дуже люблю спілкуватися в ефірі. Хочу сказати, що і вас я дуже всіх люблю. І залишайтеся разом з нами, де завжди найкраща музика, де завжди добре слово і де завжди сіється добро. Добро, любов і все саме-саме хороше. Я бажаю вам всім міцного-міцного здоров'я насамперед. Це той безцінний скарб, який Господь Бог нам дав зовсім безкоштовно. Залишайся тільки його берегти. Вважайте на своє здоров'я. Будьте благословенні і нехай віра, надія та любов завжди будуть з вами. Я люблю вас, ваш Віктор Павлік. Додаток Світлого Радіо Еммануїл тепер є на App Store і Google Play. Завантажуйте додаток для смартфонів і планшетів, і Світле Радіо буде завжди поруч.